Сьогодні бойовому льотчику Вадиму Морозу мало би виповнитися 28 років. Він загинув у березні 22-го, намагаючись зупинити колону ворожої техніки, яка рухалася у бік Миколаєва. Його історія далі. Леся Курчик з Олександрівки показує місце, де у березні 22-го загинув український льотчик. 3 березня 23-го року відкритий був цей пам'ятний знак саме на місці падіння літака. Бо тіло знайшли тут подаль, ось, а подав саме перше він крилом, якби тут прямо ніби пропоров. Тоді, в перші дні весни 22-го, до села наближалася колона російської техніки. Був страшенний гул самого ранку важкої техніки. Ми зрозуміли, вона йде та якби вздовж каналу, в ту сторону. Налічували вже більше 1000 одиниць, і ми цю інформацію передавали, ну, зокрема, я знайомим військовим. І якраз десь біля першої години дня ми побачили, що летить літак наш із жовто-блакитним цим. Селяни спостерігали за літаком в небі, бачили, як український льотчик наближався до ворожої техніки. Він йшов дуже на низькій висоті, підлетів до тієї колони, напевно, зробив пару вистрілів чи випустив пару там ракет. І потім пролунав такий потужний досить вибух, чорний дим страшний. Леся була серед тих, хто першим опинився на місці трагедії. Найшли уламки, знайшли тіло. На жаль, він був дуже пошкоджений. Через те, що по цьому не можна було, як кажуть, навіть сфотографувати, щоб на впізнання. Трохи згодом тут знайшли дивом вцілілий військовий квиток загиблого льотчика. Був військовий квиток, і ми прочитали, що дуже молода людина, Мороз Вадим Сергійович, яка військова частина. І так ми зрозуміли, що хлопцеві було всього 26 років. Важко було дуже. Про те, що чоловік загинув, дружина Вадима, Олена, дізналася лише за 2 дні. Утім, вірити в це не хотіла до останнього. Мені зателефонувала дружина брата його і сказала, що не потрібно його шукати, його немає вже. Це було дуже так. Я кричала і не могла повірити в це. Я не вірила, ні, до кінця. Вони мені скинули фото його, ну, документи, які при ньому були. Дружина згадує свою останню розмову з чоловіком. 3 березня 2022 року зранку о 7 він мені зателефонував, як завжди, з добрим ранком. Привітав я його і сказав, що в нього все добре, він предупредив мене. Я ще в нього запитала, чи ти не голодний. І він відіслав, там млинці були, і він написав, це щоб квіточка моя, він так на мене називав, квіточка, щоб квіточка не хвилювалася. Вадим з дитинства, розповідає Олена, мріяв бути льотчиком. Навчався в Харківському університеті повітряних сил. Потім служив у Миколаєві. Йому залишалось 2 роки контракту, але він сказав, ну мені подобається небо ці такі, там де він над річкою літає, ну, над полями, над лісами. Його це прям, в нього захватувало цей дух. А це найулюбленіше відео Вадима Мороза, бойового пілота 299-ї бригади тактичної авіації. До своєї справи, розповідає дружина, Вадим ставився відповідально. Зранку вставав, ішов працювати знову, тому що це польоти, і дуже багато вилітів у нього було. Він готувався до цього польоту, до кожного, який в нього повинен бути. Він не згорів, самоліт так згорів, але він просто катапультувався і розбився від оцього удару об землю. Тоді Вадима поховали тут, у Олександрівці. Попрощатися, розповідає Леся, прийшло чи не все село. Не дивлячись на таку небезпеку, на гул техніки, літаків і того всього, зійшлось дуже багато людей. Дуже багато людей. Попрощатися, віддати йому шану, потримати свічки, подякувати батькам, яких ми не знали за виховання. То, що ми зрозуміли, він прийшов нас боронить, прилетів сам. Згодом українського військового перепоховали на батьківщині у Харківській області. Вже минуло рік і 8, як його немає, але це дуже важко, тому що не вистачає саме чоловіка, який би міг бути поруч, який би підтримував в важкій ситуації. Але я розумію, що він герой, який захищав в першу чергу Миколаїв, а ще важливіше, він захищав село, яке мало бути в окупації. Вадима посмертно нагородили орденом Богдана Хмельницького 3-го ступеня.
Олена сподівається, що чоловік матиме і звання Героя України. Наталія Сінченко, Владислав Натенко, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».